Запорізька станція екстреної медичної допомоги Запорізької обласної ради. Будь ласка. Добрий день, президія. Добрий день, шановні колеги. У мене кілька питань на самому ділі. Я місяць десь тому, коли мене запросили на цей стіл, я звернувся до громадськості і медичної спільноти екстреної допомоги. Ми обговорювали питання, які я сьогодні озвучу. Тому те, що я озвучу, на сьогоднішній день пройшло обговорення більше, ніж 1500 людей, працівників екстреної допомоги нашої держави. Оскільки реформа екстреної медичної допомоги розпочалася задовго до сьогоднішніх подій, система екстреної медичної допомоги за 10 років перевтілення на сьогодні вже прореформована майже на 75%. За цей час вдалося зробити досить багато. За це велика подяка всім тим, хто розробляв закон та всі підзаконні акти, що регламентують роботу системи МЕД. Це дуже велика робота на самому ділі. Але, незважаючи на досягнення, вважаю, що доцільним внесення змін до самого закону про МЕД та інші нормативні документи, які зараз на часі. Все, чого на сьогодні не вистачає для приведення системи екстреної медичної допомоги у відповідність до вимог закону України про екстрену медичну допомогу, уміщується в одному ємному слові – недофінансування, причому тотальне, на всіх рівнях. Та гроші грошима, розуміння, чого ж все-таки не вистачає сьогодні, теж головне. Ось що, на погляд працівників екстреної допомоги, сьогодні є найактуальнішими. В Україні середні показники смертності від впливу зовнішніх причин у 3-5 разів вище, ніж у розвинених європейських країнах. У нас 24% постраждалих помирають в лікарнях, а 76% поза їх межами на місці настання невідкладного медичного стану чи на шляху до лікарні. У розвинених країнах навпаки, 72% постраждалих помирає в лікарні. Кожен громадянин має конституційне право померти, лікуватися та померти під наглядом медичних працівників. Це так і є, бо це знеболювання, це на сьогоднішній день дуже актуальне питання, тому що лікарні часто виписують додому помирати цих хворих, які не перспективні. В Україні щорічно від нещасних випадків гине 40-45 тисяч громадян. З них 14-25% становлять діти. Отже, головне питання на сьогодні, і вже воно звучало з початку цього круглого столу, це підготовка фахівців системи екстреної медичної допомоги. В Україні існує розгалужена система вищих та середніх медичних навчальних закладів першого та третього рівнів акредитації, яка на додипломному рівні не готує спеціалістів з медицини невідкладних станів, як коледжі, так і вузи. Рівень та програма підготовки як лікарів, так і фельдшерів на сьогодні знаходиться на досить високому рівні з точки зору загальної медичної практики. Але годин підготовки за профілем МНС у фельдшерів, наприклад, цього 324 з 2850 годин програми навчання. З цих 324 171 складають практичні навички. Це дуже мало, це навіть майже нічого. Тому і приходять фельдшери, і лікарі, і стажуються ще, мабуть, і місяці два. Тому на сьогодні конче потрібно внести зміни до програми підготовки фельдшерів, які б суттєво збільшили години навчання медицини невідкладних станів. Групи потрібно формувати спеціально для роботи на бригадах екстреної медичної допомоги, без будь-яких, скажімо так, відхилень. Впровадити також практичне навчання не менше одного року, щоб після навчання фельдшер парамедик міг відразу приступити до самостійної роботи. На базі учбово-тренувальних відділів центрів, які вже створені за законом про екстрену медичну допомогу, потрібно створити симуляційні класи із набором манекенів-симуляторів для відпрацювання практичних навичок майбутніх парамедиків, лікарів МЕД та водіїв медичних техніків. Для довідки один симуляційний клас, я можу помилятися, від 3 до 7 мільйонів гривень стоїть. Тому це загальнодержавне питання, і я так думаю, що створення цих симуляційних класів на базі навчальних центрів – це на сьогодні актуальне питання. Також до програми потрібно включити питання тактичної медицини та інші актуальні виклики сьогодення. Дуже багато людей, які пройшли зону АТО, які лікарі, які працювали до призову в армію, там опинилися звичайними терапевтами, тому що немає
прямої лінії між медициною невідкладних станів і тими спеціальностями в армії, які на сьогоднішній день є. І багато людей, хто пройшов зону АТО, вони дійсно казали про те, що я лікар медицини невідкладних станів, а працюю звичайним терапевтом, тому що нема у них такої системи. Тому і на початку і було запропоновано створити, скажімо так, систему, яка б дозволила інтегрувати і військову медицину, і цивільну якось в одне ціле, принаймні зі спеціальності і з кваліфікаціями. Тому в рамках реформи екстреної медичної допомоги та для зменшення соціальної напруги, як у працівників, так і у громадян України, пропоную на сьогодні обмежитися простим перейменуванням посади фельдшера у парамедика. Уже було на сьогоднішній день багато питань з приводу парамедицини. Парамедик – це дуже фахова людина, і слово «парамедик» було вперше використано американськими військовими у В'єтнамі. І звідти воно пішло по всьому світу. У нас слово «фельдшер» було раніше використано, ще в Першу світову війну, це були лікарі, які, молоді лікарі, помічники лікарів. Але в зв'язку з тим, що різні системи не контактують між собою, у нас своя система, у них своя. Але я вважаю, що приведення до єдиного світового стандарту – це не є нормально. Тому далі ще цікавіше. Спеціальності та кваліфікації фельдшерів в Україні вже досить тривалий час не існує. Якщо взяти дипломи та сертифікати підвищення кваліфікації наших фельдшерів, то там слово «фельдшер» вже немає. Там на сьогоднішній день фахівець із середньої медичної освіти «Лікувальна справа», в скобках «Медицина невідкладних станів». Тому немає фельдшера на сьогоднішній день, і ці зайві хлопоти, скажімо так, ця зайва напруга, це я вважаю, що недоречне. В дипломах майбутніх спеціалістів вказувати кваліфікацію парамедиків – все. Фельдшерів просто перейменувати, і, як на мою думку, на сьогодні більше вже буде занадто. Не треба силою притягати тих людей до якихось насильницьких дій з приводу там кудись їхати, перевчатися. Це дуже велика соціальна напруга в колективах, і це, якщо це буде зроблено, це буде вибух серед працівників, тому що більша кількість, ще ми кадровий состав не аналізували, це люди предпенсійного віку. Це дуже складне питання. Тому кадри – це ми не можемо як поліцію. Без поліції держава працювала півроку, мабуть. На вулицях не було поліцейських. Без швидкої допомоги і години не зможе працювати. Тому я вважаю, що ті вже, хто працюють фельдшерами, повинні й далі працювати, але перейменувати їх посади. За документи я вже сказав. В медичних коледжах створити групи парамедиків виключно для роботи в екстреної медичної допомоги із практичним стажуванням на бригадах екстреної медичної допомоги не менше одного року. Наступне питання, яке дуже актуальне – страхування майна та життя людей. Пропонується внести до закону про страхування деякі зміни. Оскільки сьогодні автомобільний трафік на дорогах України вже досяг максимального навантаження, та зважаючи на стан самих доріг, різко збільшується кількість ДТП. Особливо незначних, але вони призводять до очікування судового рішення та як наслідок тривалого ремонту транспорту. В тому числі ДТП виходять і за участі санітарного транспорту екстреної медичної допомоги. Для відшкодування збитків та як найшвидшого повернення автомобілів на лінію, саме оптимальним на сьогодні є страхування КАСКО. То пропонується внести в закон України про страхування обов'язковим пунктом страхування транспорту екстреної медичної допомоги повне КАСКО для всього рухомого складу. Якщо порахувати затрати на страхування та ремонт, очевидним є переваги страхування. Це у всьому мирі вже доведено і світі, і це таке питання, про яке навіть ніхто не сперечається. Також слід внести в обов'язкове страхування, страхувати здоров'я працівників екстреної медичної допомоги на випадок травмування, яке потягло за собою інвалідизацію або смерть. Не тільки внаслідок ДТП, а й від дій третіх осіб. Бо внаслідок ДТП є в законі про страхування стаття, що страхуються працівники екстреної медичної допомоги внаслідок ДТП. Але нема того, що людина може загинути не в ДТП, а внаслідок кримінальних якихось дій третіх осіб. Тому це теж дуже на сьогодні актуально, і
внесення в обов'язкове загальнодержавне страхування цього пункту, це дуже на часі, я вважаю. Закупівлі товарів, робіт та послуг – наступне питання. Вже майже як півроку працює система закупівель ProZorro, та вона не захищає від тих, хто хоче зірвати тендерні закупівлі. Також в зв'язку із постійним коливанням курса гривні та непередбачуваного росту цін на паливо та ліки, існує постійна небезпека залишитися без ліків та палива в разі відміни електронних торгів. Для екстреної медичної допомоги це дуже критично. В зв'язку з цим пропонується дозволити закупівлю палива та ліків для центрів екстреної медичної допомоги та катастроф проводити за спрощеною тендерною процедурою. КМУ необхідно встановити на актуальну групу життєво необхідних товарів для екстреної медичної допомоги референтні ціни. І в разі, якщо зривається тендер або з якихось причин коливання ціни іде відмова, то дозволяється закупівля палива та ліків за референтними цінами, встановленими КМУ, до проведення нового тендеру. Дехто одразу запідозрить розквіт корупції та закупівлю своїх. Та це не повинно стояти на завазі порятунку життя громадян України. Для чого ж були створені НАБУ та НАЗК? Нехай, в принципі, відробляють свої гроші. Да? Ефективне адміністрування та логістика. Для оперативного ремонту та транспортування санітарного транспорту, що вийшов з ладу на лінії, це дуже важливо, особливо в сільських районах, створити в центрах екстреної медичної допомоги мобільні, оснащені евакуаторами, ремонтні бригади із цілодобовим режимом роботи для евакуації та екстреного ремонту санітарного транспорту, який виходить з ладу. Якщо ми прийдемо до того, що у нас буде працювати водій-медичний технік, а це фактично медичний працівник і фельдшер, да, то коли автомобіль виходить з ладу десь на лінії, то його треба якось доставити, замінити на інший. Тому на сьогоднішній день цих бригад цілодобового чергування ремонтних з евакуаторами немає. Тому це, я вважаю, дуже потрібно. Для подолання кадрового дефіциту водіїв, який на сьогодні дуже гостро стоїть, та стимулювання медичного персоналу, дозволити вже зараз лікарям або фельдшерам, які мають водійське посвідчення категорії Б та С, керувати санітарним транспортом без залучення додаткового водія із доплатою медпрацівникам за кермування санітарним транспортом. Хорошо. Хорошо, поб'ють, будуть відповідати. Ви не будете їздити, Анатолій Анатолійович. Мотивація та соціальні гарантії. Завідувач кафедри військової медицини Тернопільського державного медичного університету імені Горбачевського професор Арсен Сенж Гудима провів соціологічне опитування серед фельдшерів різних регіонів України. І ось що з'ясувалося. Візьму всього кілька питань з його доповіді. Перше питання. З якими труднощами ви найчастіше стикаєтесь при наданні невідкладної допомоги пацієнтам? Перше. Робота в умовах загрозливих для життя. Це фельдшера відповідають України. 94% – умови загрозливі для життя. 94% – це майже всі, навіть ті, що не профільні. Швидкий розвиток термінальних станів у пацієнта – це відповіді. Це 32% відповіли. Недостатній рівень забезпечення діагностичної апаратури – 46%. Недостатній рівень забезпечення апаратури для надання невідкладної допомоги – 48%. Недостатній рівень забезпечення медикаментами – 20%. Ну, тут видно, що з придбанням цих автомобілів, які вже придбались по ДСТУ, коли вже автомобіль є готовий, санітарний автомобіль з повним набором медичної апаратури, досить суттєво зменшився відсоток нехватки цієї апаратури. І от проходять змагання щороку, це дуже видно, що ми навіть не то, що не відстаємо, а по деяким позиціям ми навіть кращі, ніж наші сусіди із Євросоюзу. Правильно я кажу? Правильно. Наступне питання. Критичний вік роботи на швидкій. Всі було проаналізовано всі відповіді, і цифра з'явилася 48,2 плюс-мінус 3,6 роки. Тобто, наскільки важкі умови праці, то люди вважають, що більше ніж 50 років працювати навіть неможливо на швидкі допомоги і надати всі протоколи. За віком, надати всі протоколи, тому це є питання зменшення пенсійного віку для працівників екстреної медичної допомоги. Не встановлення обмеження, тобто тобі прийшло 50 років, ти іди куди хочеш. А це, якщо людина пропрацювала в екстреній допомозі певний час, ну це можна встановити, то вік пенсійний 50 років. Як ви проводите вільний від роботи час, 3 доби між добовими чергуваннями та відпустками?
26% відповіли, що вони працюють на будівельно-ремонтних роботах. На сільськогосподарських 18, транспортні послуги надають 10. Тобто це люди працюють в вільний з чергуваннями час. І ось що далі з цього випадає. Скільки разом із додатковою роботою ви заробляєте для утримання сім'ї, якою, на вашу думку, повинна бути заробітна плата фельдшера-парамедика екстреної медичної допомоги, враховуючи особливості його роботи, щоб працювати лише парамедиком і підвищувати свій фах. Тобто між чергуваннями думати лише про медицину. На сьогоднішній день це 22 079 гривень плюс-мінус 182. Отака цифра. Це майже 800 доларів, правильно? Тому на виконання закону України про екстрену медичну допомогу в частину про підвищення посадової оклади працівників системи екстреної медичної допомоги пропоную підняти тарифний розряд лікарям, фельдшерам та водіям мінімум на 2 розряди вище порівняно з іншими лікарськими та посадовими окладами середніх медицинських працівників. Ну, те, про що зараз йде мова, що підняти всім медичним працівникам, щоб не було зрівнялівки вищого складу лікарям та фельдшерам. Але я ще пропоную, щоб забезпечити виконання норми закону про екстрену медичну допомогу на підвищенню посадової оклади, то працівники, щоб і була мотивація, і як тільки людина буде отримувати більше грошей, ніж в середньому, то тут же з'явиться повага. І тут не будуть казати, а хто вони такі. І імідж, да, імідж – це все. Тому це на 2 розряди більше, ніж з іншими лікарськими спеціальностями. Також для залучення фахівців та забезпечення соціальних гарантій надати працівникам системи екстреної медичної допомоги гарантій на кшталт аварійно-рятувальної служби та поліції. Тому що 94% – це небезпечні для життя умови праці. А як відомо, є вірогідність травмуватись важко, стати інвалідом або навіть і загинути. Тому внесення змін до закону про екстрену медичну допомогу, щоб забезпечити працівників МВД соціальними пільгами та державними гарантіями, як у рятувальників та полісменів, на випадок важкого травмування або смерті при виконанні службових обов'язків. Ну, це теж доречно. На сьогоднішній день це дуже актуально. Атестація та підвищення кваліфікації фахівців системи екстреної медичної допомоги. З метою відбору кращих із найкращих, на часі сьогодні створення асоціації працівників екстреної медицини в областях України. Так, такі асоціації вже були створені, але їм не надано певного статусу. Що пропонується? Для цього потрібно внести зміни до закону про екстрену медичну допомогу щодо створення та надання відповідного статусу регіональним громадським організаціям Асоціації працівників екстреної медичної допомоги. За кордоном всі питання атестації, підбору кадрів, все йде через профільні атестації, асоціації. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день це дуже-дуже актуально. Це дасть згуртувати фахівців екстреної медичної допомоги та обрати раду асоціацій з найкращих для виконання наступних завдань. Проведення атестації працівників, погодження кандидатів на посади керівників підрозділів екстреної медичної допомоги, що унеможливить попадання випадкових людей, організацію різного роду учбово-тренувальних заходів на кшталт галицькі медичні ралі бригад екстреної медичної допомоги. Ну і інші актуальні завдання. Освіта населення у питаннях до медичної допомоги та зовнішні автоматичні дефібрилятори. Для підвищення рівня освіченості населення у питаннях елементарної підтримки життя у постраждалих проводити в загальноосвітніх школах, коледжах та вищих навчальних закладах, починаючи з початкових класів, предмету базова підтримка життя або домедична допомога, де викладати будуть фельдшера-парамедики системи екстреної медичної допомоги. Внести зміни до закону екстреної щодо забезпечення громадських місць, зупинок громадського транспорту, театри, вокзали, спортзали, школи зовнішніми автоматичними дефібриляторами. Тому що відомо, що кожна хвилина – це 5% зменшення оживляємості. Це дасть змогу застосувати ці АЕД в перші хвилини настання клінічної смерті. Ну і санітарна авіація. Хоч це і дуже дороге задоволення, та все ж перспективи потрібно створити на загальнодержавному рівні, хоч на кілька областей з радіусом в 300-400 кілометрів, справжню санітарну авіацію з метою евакуації хворих і постраждалих із віддалених міст. І це далеко не всі заходи. Мене все. Дякую. Дякую, пан Сергій. Знаєте, я розумію, що в нас по часу захід такий дуже тривалий. Я розумію, що всі, можливо, десь вже втомились, але
Насправді, у ці конкретні пропозиції, які зараз читав колега, який представляє велику кількість медичних працівників, екстреної медичної допомоги багатьох регіонів України, вони дійсно є дуже цікавими, доречними. Я вам написала цілий конспект з приводу змін до законодавства і підзаконних актів. Я вам дуже дякую за вашу активну позицію. Я думаю, що ми обов'язково це розглянемо на комітеті і будемо робити все можливе для їх реалізації. Дякую вам, пані Ольга Вадимівна. Шановні колеги, я зараз, на жаль,